Надзвичайний і повноважний посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук зустрівся з головою колегії адвокатів Ізраїлю Аві Хімі та його заступником. Про це повідомляється у соцмережі Facebook. Під час зустрічі обговорили питання щодо налагодження співробітництва між адвокатськими асоціаціями України та Ізраїлю в контексті надання правової допомоги та забезпечення адвокатської діяльності. Також обговорили перспективи співпраці у питанні реалізації судово-правової реформи. Колегія адвокатів Ізраїлю готова сприяти обміну досвідом, зокрема вивчати законодавство та подавати заяви у різні інстанції, аби сприяти встановленню миру в Україні. На завершення зустрічі домовилися про організацію візитів голів адвокатських асоціацій України та Ізраїлю після зняття карантинних обмежень на подорожі.